Захід відбувся у кіноконцертному залі імені Довжинка з урахуванням карантинних вимог. Відвідувачі у захисних масках на вході міряли температуру. Перед прем'єрою стрічки у фоє презентували видання Євгенії Духопильникової «Дівчата на війні». Авторка пишається тим, що її запросили представити власний твір перед прем'єрою стрічки, адже з 2015 року і донині є постійною волонтеркою у 93-й бригаді. Я працювала в Міністерстві оборони в волонтерському десанті, я була на ТЦ ВАТА в 15-му році в складі мобільної групи. І, чесно кажучи, я починала писати, це була як психотерапія після війни. Мені потрібно було все це сказати про людей, яких я зустрічала, про ситуацію, в яких я була. Я почала писати просто блог, страничку на Фейсбуці, і почали читати люди, і якогось часу вони сказали, що ну, це вже книга, і ось ми її маємо. За словами Євгенії, видання можна назвати чорною комедією про життя людей на війні. Одні кажуть, що смішно, інші кажуть, що вони плакали і не могли читати. Хтось каже, що летив за один день. Хтось каже, що читає по одній голові, розтягує задоволення. Тобто, скільки людей, стільки відгуків. Відкрив прем'єрний показ другої частини стрічки «93-я бій за Україну» забрізький ветеран антитерористичної операції В'ячеслав Зайцев, який не з чуток знає про ці події. Ми міняли 93-ю бригаду, моя 79-та десанта штурмова, і коли в ніч 3 на 4 жовтня ми зайшли в старий термінал, нас зустріли ночі з 200-ми загиблими 3-го полка спецпризначення. І пам'ятаю, хлопці сказали: «Добро пожаловать в ад». Тому ну, ці події, я про них трошки знаю. Сюжетна лінія другої частини картини знову побудована на інтерв'ю військових, які боронили Донецький аеропорт та підступи до нього. За два роки з моменту прем'єри першої частини фільму «93-я бій за Україну» в Ютубі назбиралося понад 860 тисяч переглядів. Ми йдемо про хронологію бойового шляху 93-ї бригади, тому що вони вийшли ще в 13-му році на охорону кордонів України на Луганщині, коли ще ніхто навіть тут і не розумів, що буде військова загроза, вони вже стояли на кордоні з Росією. Тобто в першій серії був 14-й рік, зараз з 14-го по 16-й рік. Тому що ну, це дуже велика бригада і дуже бойовита. Там стільки подій, що їх освітлення могло би розтягнутися на цілий серіал. За словами авторів, фільм розрахований на широку аудиторію. Передусім повинен зацікавити учасників подій, висвітлених у стрічці. Ми сподіваємося, що цей фільм будуть показувати в школах, в університетах, і що люди знайомитись будуть з історією цієї війни за допомогою кадрів нашого фільму. Другу серію фільму «93-я бій за Україну» частково профінансувала громадська організація Дніпропетровська обласна організація ветеранів АТО. У планах творчої групи є сподівання зробити продовження розповіді про події на Сході, але поки коштів на виготовлення третьої частини немає. Як каже режисерка фільму Лідія Гужва, поряд із промотором фільму «Україну» триватимуть пошуки інвесторів для продовження циклу «93-я бій за Україну». Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.